Маруся мене підставила, Маруся мене спровокувала. Вона як агентка ФСБ. І ти купилася на це. Потім я почала вже кидатися на людей. Ти коли сказала, що не було що їсти? Було. Ой, що вона весь час з мамою ходить? Получиш вписок. Страшний мордобой. Чому я маю терпіти, коли мене обзивають останніми словами? На співфракції коханки Порошенка. В мене неймовірний папік, який крутіший від Порошенка і Коломойського. Ви вже давно зустрічаєтеся, але ще не оформили стосунків. Може так, а може ні. От хай спростовує. Я погрожую Моргенштерну. Дуже борзо себе поводив з військовими. Ну, не тільки з військовими. Взагалі борзо себе поводив. Для початку, то що з нього візьмеш? Софія Федина дуже яскраво увірвалася в українську політику. Стала дуже помітною особою. Оця популярність, вона зараз допомагає як народному депутату? Чи трохи заважає? Я скажу, вона дуже ефективна для того, щоб доносити свою позицію до людей, але вона страшно мулює очі, я так підозрюю, Офісу Президента. То, що мене потерпіли і настільки боїться, це своєрідне таке от коло обсипане солі, знаєш, як проти нечисті. Вони бояться його переступати, бо якщо мене сам потерпіли і боїться, то краще мене не рухати. Ну от я, до речі, хотіла спитати про спілкування в стінах Верховної Ради з колегами. Мені особисто важко спілкуватися з тими, кого я вважаю або зрадниками, або нечистю. І хоча інколи дуже треба спілкуватися там по вирішенню якихось питань. Ну, що значить важко? Тобто, які були історії спілкування такого неприємного? Я мусила йти говорити з Антоном Геращенком, наприклад, заступником Авакова. Після справи Шеремета і після цих всіх коментарів, які йдуть в нашу сторону від нього, ну, чесно кажучи, це радше хочеться щось інше зробити, аніж спілкуватися. Я пам'ятаю, підходжу до Антона Геращенка, він так... Ви Софія Федина? Кажу, так, я Софія Федина, і я маю до вас питання по правилах дорожнього руху. Я бачу, так його попустило трошки. Каже, о, так, що ви хотіли би? Якщо тут ще я могла підійти, то до таких персонажів, як Дубінський, Бужанський, Медведчук і інші, я би не підійшла навіть у випадку потреби. Біля них просто, от, навіть як проходиш в коридорах, кулуарах Верховної Ради, ну от я особисто відчуваю чисте зло. От, і це така негативна аура. Настільки величезний негатив, що хочеться просто подальше, і десь перехреститися, десь святою водою обкрупитися. Ну, Бужанський, Дубінський, там ще Медведчук і ОПЗЖ – це вже такі зашкварні і такі дуже негативні персонажі. Є більш нейтральні з тих слуг народу? От є такі, з якими доводилось спілкуватися? А я багато з ким мушу спілкуватися, зокрема в рамках комітету. Ну, от зараз ми маємо дичайший скандал щодо мовних законопроєктів, які подали Микита Потураєв, який хоче вивести взагалі теле- і радіомовлення з-під дії закону про українську мову. То в цих питаннях ми тотально воюємо, але є купа питань, яких ми абсолютно суголосні, наприклад, по питаннях визнання депортації українців за закерзоння злочину, ми разом працюємо. Хто в парламенті серед колег на тебе справляє от найбільше враження, є найбільш симпатичним тобі? І від кого ти чогось вчишся? Найбільше надихається Яна Зінкевич. Бо моя мама, чесно, страшно переживала, каже, що ж, ну, вона в такому фізичному стані, як їй ж буде важко, як вона зможе то робити. Яна так локомотивить, що ми за нею не встигаємо. Ще от зараз вона на якихось, здається, паралімпійських іграх здобула кілька золотих медалей і збирається їхати за кордон на міжнародні змагання по греблі, по плаванню і ще по чомусь. Тобто, крім оформлення документів сотням добровольців, як учасникам бойових дій, крім роботи над законопроєктами, крім того, що вона ще два рази втрафила ковідом перехворіти за цей час, крім операцій, крім всього решта, вона ще і спортивній сфері займається. Така сильна людина, так? Виявилося. Сильна, цільна і справжня. А хто найбільш такий, ну, комфортний, якщо не брати своє середовище? Це кіборг Андрій Шараскін, богема з фракції «Голоса», хоча він і є в партії «Голос», зараз так взагалі там дивні речі відбуваються. Ну, але це той випадок, що от він військовий, мені з військовими абсолютно комфортно, абсолютно все зрозуміло. Ну, але я скажу дивну річ, що ті військові, які є в фракції «Слуг народу», я з ними не можу спілкуватися. Їхні військові навіть відмовилися підписувати подання, звернення до президента України щодо визнання, надання Ярославові Журавлю, тому що загинув на передовій 4 дні, стікаючи кров'ю, героя України. Вони сказали, ні, там є питання, ми не можемо навіть такого підписати. І, ну, для мене це показник того, наскільки ницо вони впали. А як ти це пояснюєш?
фракція сказала, партія сказала, там цар сказав, тобто хто вони... там. Вони тикають кнопку і роблять ті речі, які їм дозволяють, а які їм не дозволяють, тобто вони не мають своєї позиції. Партія на них всіх має компромат. Тому вони настільки слухняні, тому що ті люди, які пройшли Майдан чи війну, вони не можуть бути настільки слухняні. Вони все одно мають власну позицію. І що їх заставляє бути мовчазними кнопкодавами, ну, значить, щось має бути. Ну, з іншої сторони, от пльотки говорять, що їм всім за це платять. Я не бачила, ну, але от десь правда посередині знаходиться. Поговоримо про твій шлях у політику. Все-таки ти людина творча, натура творча, співачка, телеведуча була, тобто творча натура. І раптом політика. Напевне, я серйозно задумалася над цим питанням зі всіма можливими пропозиціями після обрання Зеленського. Тому що якби Петро Порошенко виграв другий раз, швидше за себе, що я нікуди не йшла би. Але я точно знала, що ця людина буде знищувати мою армію і буде знищувати все те, що є фундаментом моєї держави. Але скажу більше, ну, після Майдану мені пропонували йти в Верховну Раду всі. Причому навіть Риги, як виявилося, пропонували, тільки не мені особисто, а просили моїх знайомих зі мною поговорити. Ну, ті знайомі сказали, якщо ви не хочете, щоб зараз було смороду на весь Львів, то ви краще до неї навіть не підходьте. Я всім відмовила, тому що я вважала, що як викладач кафедри міжнародних відносин дипломатичної служби, працюючи зі студентством, я можу набагато більше зробити. Зараз прийшов такий момент, коли все-таки треба було дуже чітко позиціонувати, чи готова я здати все, за що я боролася 5 років поспіль, чи я піду в Верховну Раду і буду продовжувати цю роботу і буду захищати військових. Ну, от не було... скажімо так, спротиву з боку сім'ї, мами, та родини. Ні, якраз моя сім'я таке враження, що хотіла мене позбутися зі Львова. Ну, бо у вас, я прочитала, маленька квартира з мамою, 35 квадратних метрів, так? Та щось трошки більше, але щось такого. Не в цьому питанні. Питання в тому, що була настільки одноголосна підтримка. Я казала, що от я то маю зробити, а в мене є ці пріоритети, а як я буду? Ми все вирішимо, не переживай, ти маєш і ти. Найбільше вагання було, що я в Київ не хотіла, якби Верховна Рада була у Львові. У мене взагалі ніяких вагань не було. А чому? Чим Київ такий поганий? Далеко. Пів тисячі кілометрів. В результаті, коли мене питають, де я живу, у Львові чи в Києві, я відповідаю в поїзді. Тому що реально дуже багато доводиться їздити. Київ для мене завеликий. Київ має забагато людей. З самого ранку в Києві ти їдеш в метро, і оці от навіть не натовпи, а це величезний масив людей, які кудись біжать. Ну це от трохи не моє, бо моя це атмосфера Львова, де... Львів – велике село, всі одне одного знають. Тут дуже цікава штука, що більше заздрісників є у Львові. І тих людей, які десь в якийсь момент були друзями, але зараз готові колоти зі всіх сторін. Десь тебе невдало сфотографували, наприклад, і вже там розписують гидоту-гидоту. Десь там не дослухали, що я сказала, і гидота-гидота-гидота. Колишній добрий знайомий, тепер вже ні. Здовж і впоперек пройшовся по моїй коліжанці, зокрема, згадаю, по Оксані Юринець. І таку гедоту вже виписував, причому по її міжнародній діяльності, по сухопутці, по допомозі військовим. А я знаю, скільки Оксана вклалася. Я йому підходжу і кажу, ти що, зварював? А він каже, ну ти сама розумієш, це речі, про які треба писати, їх замовчувати не можна. Кажу, ну ти ж знаєш, що Оксана хороша, вона самовіддано ці речі робить. Ну, а може так, а може ні, от хай спростовує. І ось, знаєш, ну, спочатку обгадати, а потім спростовую. Ну, це не підхід, це не є журналістика для початку, і це не є підхід цивілізованих людей. Ще й коли ти бачиш, що ця людина робить, а купа тих, що не роблять, і дійсно там крадуть, махінаціями займаються, а їх ніхто не рухає. Перший коментар, ну, а що з них візьмеш? Це мені страшно подобається. Оце, до речі, було щодо Януковича, і зараз щодо Зеленського дуже часто застосовується. Ну, зараз Порошенка поливають брудом. А я кажу, а що Зеленський? Ну, то що з нього візьмеш? А от, до речі, чому така позиція, як ти думаєш? Що зараз логічне, критичне мислення взагалі так відсотків на 80 відсутні в громадян нашої держави. До речі, на днях мала зустріч зі студентами одного коледжу, але в такій дещо сільській місцевості. І я була подивована, як молодь не то, що не хоче чути про політику, вони вважають... крамолою навіть бути в якомусь середовищі, де знаходяться політики. Або їм то не цікаво, їм то не треба. Але ж
я їм якраз і казала, що люди, це політика, це той вибір, який ви робите для держави, в якій ви будете жити. Ти ж розумієш, що це нав'язана технологія спеціально для того, щоб молодь відсторонити ту особливо радикальну. Пам'ятаєш, 13-й рік, перші майдани без політиків, на яких ти була. Це ж тоді була технологія адміністрації Януковича. З одного боку, і ти купилася на це. Ні, я до сих пір притримуюся, що наш майдан без політиків був найкращий і найефективніший. Допоки, але це ж була технологія. Допоки він не перейшов в іншу фазу, і тоді все різко змінилося. Коли студентство почало говорити, що майдан без політики, я їм всім говорила студентам, не без політики, тому що те, що ви робите, це є політика. Але без політиканів, кажу, я абсолютно згідний. В нас, на жаль, майдан політичний, він став майданом окупованим однією конкретною партією, яка потім всім розказувала, що всі є погані. А що студентство у нас... Яку ти партію маєш на увазі? Свобода? Хто найбільше махає прапорами і хто найбільше вказує всім, що всі дурні, а вони єдині патріоти. Я вважаю, що той майдан був таким, як він мав бути. Він максимально об'єднав молодь. А далі, коли одна пані вже політично розказувала, яким вона буде хорошим губернатором в той час, як труни плили по майдану, це було дно, а не політика. Вона і стала губернатором, здається, так? Якщо я не помиляюся. А швидко й перестала. Лянка, чуєш? Сфоткай мене з Кавусією. Бо так, щоб було видно на бомбетлі, добре? Щось таке зразу в інсту треба буде кидати і тегати на бомбетлі, що ми їм ще трошки розкрутки дали. Вони ж постраждали від нас в Марусі. Серйозно? На них боти налетіли і дуже понизили їм рейтинг. Потім, як мені пан Андрій про це розказав, ми своїх всіх підключили, щоб їм мега круті... Пан Андрій – це власник, так? Так, так. І це, і то на крові, каже, тут приходили, СБУ, ДБР, допитували всі. Серйозно? Так, так, я про сюди приходили, читала, що та. Вони допитували? Закривали кав'ярню, і клієнтів не було, всіх питали, як, що, куди. Персонал питав? Потім вилучали цей записи з камер спостереження. Ми символічно робимо інтерв'ю в цьому кафе, тому що саме тут відбувся знаменитий стрім, який, ну, очевидно, змінив дещо твоє життя. Товариш президент, таке враження, що думає, що він безсмертний. Там ненароком може зірватися граната, а знаєш, там обстріли бувають абсолютно випадково. Але, чесно кажучи, було б найкрасивіше, щоб це все сталося саме під час московських обстрілів, коли дехто знову в голубій сорочці або білій сорочці припереться на передову. Що змінилося з того часу? Зеленський Володимир Олександрович зробив абсолютно неоціненний внесок в розкрутку бренду Європейської солідарності і, зокрема, в розкрутку персональних брендів Софії Федини та Маруся Звіробій. І за це, напевно, мусимо йому дуже-дуже дякувати. І чим довше він буде тягнути цю справу, тим більше, я так розумію, наші рейтинги будуть зростати. Тому що саме з нашого стріму відбувся перелом і почалося різке зростання рейтингів Європейської солідарності. Дуже багато людей каже, що ми були з Марусею перші, хто наважився гостро сказати правду про те, що відбувається. І навіть буквально на днях зустрілися з кількома військовими активістами, які кажуть, ну, тобто, ми всі думали, але ви це сказали, і ми тоді після цього так само почали вже гостро говорити і казати правду про, зокрема, ті речі, які відбуваються з армією, з відведенням військ, зі скороченням озброєнь і так далі. Другий важливий момент – це те, що Зеленський після обрання президентом дуже борзо себе поводив з військовими. Не тільки з військовими, взагалі борзо себе поводив. Для початку ми говоримо з військовими, тому що ти абсолютно права, він там із урядом, із парламентом собі дозволяв. Так, і вийде звідси розбійник, і все, ми це пам'ятаємо. Але після того, як ми з Марусею йому сказали, що може бути за те, що якщо ти будеш хамити військовослужбовцям, і що хамити військовим, які захищали Україну, чотирьохразовому уклоністу, це не пасує, він перестав хамити військовим. Так, це був духовний для нього момент. Це його зупинило від оборзіння подальшого. Третій важливий момент, що ми все-таки привернули увагу до того, що відбувається на передовій. Нещодавно на ті позиції, з якого в Золотому, звідки були відведені наші війська, от проти чого ми протестували з Марусією, хлопці з національного корпусу, з Азова, зокрема, от вже покійний, на жаль, Денис Янтар, якому хами безпосередньо потерпілий, то туди ж за світами ОБСЄ підтягнули гради. Саме тому їх підтягнули, що наших не було поблизу. Вони не боялися, що наші їм скажуть, що сюди йти не можна. І, тобто, по суті, відведення військ Зеленським спровокувало те, що зараз ми маємо ще ближче московського окупанта і зайнята сіра зона. Так що кожен божий день доводить те, наскільки ми з Марусею були праві.
Тобто, я так розумію, абсолютно не шкодуєш за цей стрім? Ні, тому що ми нічого такого не сказали. Якщо вони перелякалися, то їм треба розбиратися всередині. За результатами допиту Зеленського, за тими матеріалами, які я вже бачила в матеріалах справи, Зеленський не бачив цього стріму в оригіналі, він за ним не спостерігав, тобто йому хтось показав, показав дуже конкретний момент. Насмикано, так? І в результаті чого він вважає погрозами слова двох невідомих йому жінок. Я дивилася цей стрім, і я скажу свої відчуття і свої враження, що по суті я згідна 100%. Жодних погроз я там не бачу, там реально нема жодних погроз. По формі є питання, звичайно, такої емоційності, і мені здалося, що ти піддалася трошки під цей Марусін стиль. Десь, може, так повелася. Вона Дала... тебе питання... ви так одне одну, мабуть, Наталя, заводили. Наталя, до речі, в нас у Львові є деякі люди, які розказують, що Маруся мене підставила, Маруся мене спровокувала. Я теж так вона як агентка ФСБ, мені навіть розказували. Я скажу інакше. Стрім був дуже класний. Маруся говорила так, як завжди вона говорила в багатьох стрімах до цього часу. Я говорила, як в багатьох інших стрімах. Но мене судять за три фрази. А знаєш, там стріляють. А знаєш, там розриваються гранати. Хтось думає, що він безсмертний. Оце ті три фрази, які Зеленський вважає погрозами, і за які мені хочуть дати від 5 до 8 років. Я нічого крамольного не сказала. Зрештою, як і Маруся. Ну, ми бачимо, що суд розуміє, що воно все безперспективне. Тому він і вони відкладає так відкладають. Так? Ну, чесно кажучи, мені прикро за суддів, яких хочуть підставити такою, скажімо, ніякою справою порушити закон. Тому що на рівні Європейського суду з прав людини, на рівні Європейської конвенції з прав людини, на рівні будь-якої пристойної організації всі в шоці від того, що відбувається. І це там це абсолютно легко оскаржується. Але ще цікаво, що моє ім'я і Марусине ім'я фігурує поруч з іменами Порошенка, Антоненка, Дугар, Кузьменко, Стерненка у всіх заявах наших міжнародних партнерів, зокрема Європейського Союзу, які кажуть, що в Україні відбуваються політичні репресії, особливо щодо опозиції. Я дивилася інтерв'ю з Івановим. Як ти себе там тримала? Ну, скажу, що я емоційна людина, я б на твоєму місці в якийсь момент, мабуть, встала і пішла. О, там набагато цікавіше інтерв'ю з Марусею Звіробій, де він намагався мене останніми словами обгадити і чекав, як Маруся на то зреагує. Маруся зреагувала в відповідний спосіб. Я думаю, що в нього так само є певний рівень порохофобії. Я не вважаю, що це журналістика, це гидота. Ну, от які твої відчуття були? Тому що я дивилася, як ти себе тримала, як ти от стисла зуби, як тебе ходили тут. От що було? Внутрішнє відчуття гидко. Якісь? Гидко. Це, знаєш, мені було його шкода. Себе не було шкода в цей момент? На що я прийшла? Чому? Що я тут роблю? Я використовую кожну таку нагоду донести свою точку зору. І зрештою глядач десь в якійсь мірі почує. А з чим закінчився конфлікт з Миколою Вересенем? Так, попереджаю всіх. Якщо я даю одну хвилину, це не означає, що можна брехати. Це не означає. Ви мене щойно звинуватили в брехні, пане Миколо. Да, перевірте, будь ласка, законопроекти, і я не сказала ні слова брехні. Це вам треба перевірити. Ви мене звинуватили в брехні. Да, вибачтеся, будь ласка. Ні, я не хочу. Вибачтеся, будь ласка. Ну, що ж сьогодні такий день вибачень? Що ж такі сьогодні такі... Ви мене безпідставно звинуватили в брехні. Значить, ви зараз не навели жодної підстави пане для Миколо, того, ви мене звинуватили щоб... в брехні. Ви стали, щоб мене вдарити? Вдарте. Ні. Ігор Лапін. Ви мене тепер звинувачуєте в насильстві. Я перепрошую, але я цього хамства терпіти не буду. У мене з ним конфлікту не було. Він мені нахамив. Пішла, ну так, я встала і пішла. Чому я маю терпіти, коли мене обзивають останніми словами і кажуть, що я брешу, якщо мені навіть не дають слова сказати? Після того, як він мені сказав, що я його вдарити хочу, то я зрозуміла, що в нього взагалі якісь проблеми чи зі мною, чи з жінками, тому що, на жаль, жінкам він дуже багато негарних речей говорив. Ну, а що далі сталося, я не знаю. Я знаю тільки, що зараз, що там якісь проблеми після того, як його звільнили. Для мене було принципово, щоб він вибачився за своє обріхування і наклепництво щодо мене. Він вибачився? Ні. В тебе було дуже насичене дитинство. З 3 років мама тебе віддала на, розкажи танці, нам. Танці, музику, англійську, співи, малювання, естетичне виховання. Мама хотіла, щоб у мене була можливість вибирати, що я хочу, а відповідно, щоб мати можливість вибирати, треба було мати оцю всю палітру.
Вона пішла з роботи і в тебе вкладала і весь свій вільний час, і всі свої знання. Вона через тебе самореалізовувалась, вона хотіла тебе бачити якоюсь великою людиною, знаменитою. Я думаю інакше, оскільки в той час працівники культури, тато і мама працівниками музейними були, заробляли майже нічого. Тобто тратити час на роботі, на якій ти все одно нічого не заробиш, але ще й тебе намагаються карати за кожну хвилину, витрачену на дитину. Це якось не той вово. Тому це було одною з причин, що мама всеціло зайнялася мною. А з другого боку, мама хотіла дати мені можливості. І, чесно кажучи, ти мене запитала, з ким вона мене хотіла бачити, я б сказала, що мама ніколи не нав'язувала. Вона тільки пильнувала, що в мене добре виходить, і допомагала мені це займатися далі. Які риси характеру ти від мами взяла? Жорсткість, безкомпромісність в певних питаннях. Я би навіть не сказала від мами, а радше від діда, маминого тата. Вона дуже багато рис взяла від нього, я в дитинстві з ним дуже багато спілкувалася, і оця от така кремінна твердість щодо української позиції, це вже, скажу так, тяглість поколіннєва. А якісь риси характеру мами не подобались? Були риси характеру? Мене мама – це вибухова суміш. Вона як овен, як справжній вогонь, вона спочатку вибухне, а потім можна щось вирішувати. Ну, ця риса є складна, але я навчилася, що треба, перечекаємо вибух, а далі продовжуємо. Чи десь мама тебе не перетискала? В жодному випадку. І, чесно кажучи, так дитину навантажити. Інколи мені було за маму навпаки дуже прикро, тому що з'являлися певні, скажімо так, доброзичливіці. Угу. Особливо там же, коли мені після 16 було. Ну, концерти, заходи, презентації. Мама завжди зі мною, як художній керівник, як костюмер, як людина, яка ставить флешку з моєю музикою, як людина, яка припильнує, як я виглядаю, зробить фотографії. Ой, що вона весь час з мамою ходить? Ну, спочатку мама відгризалася, потім стало дуже прикро за такі от речі. Потім я почала вже кидатися на людей. Кажу, ви мені сукню будете застібати? Кажу, ви мені будете мікрофон слухати, чи добре звучить? Ви будете з звукорежисером і з відеоператором працювати? Ой, а що таке? Я кажу, це робить моя мама. Це міг робити якийсь інший продюсер, його немає, в мене мама цими питаннями займається. Якщо вам не підходить і ви з таким тоном спілкуєтеся з моєю мамою, значить до побачення. Мені вас поруч не потрібно. Тобто мама, я так розумію, це найближча подруга, так? І так завжди було. Так, але мені мама дала шалену палітру можливостей. Вкладаючи, не маючи за спиною ні фінансів, маючи величезні проблеми, скажімо так, по тому, як переслідували мою родину за діда-священника. Ці всі неузгодженості, в якийсь момент з татом стало важко, особливо після того, як в картині галереї вбили двох його колегів, а татові вибили зуби, намагаючись його вдарити в високий, в тата трошечки, скажімо так... Це тоді, коли погрубували, це резонансне пограбування картинної галереї. Тоді, і з того часу ще трошечки і тато морально підупав, скажімо так, а мама мусила на собі то все впирати і... Мама стала таким ломом, яка пробивала стіни, які були по дорозі. Ти коли сказала, що у вас був такий період в сім'ї, що не було що їсти? Було. Так бідно жили? Коли це було? Скільки ти мала років? Це початок 90-х. Початок 90-х, я так як... Тобто батьки тоді не мали зарплат? Тато, мама, музейні працівники, тоді зарплат не було, тоді зарплати шалено затримували. А тоді оці ж були скачки з... То гривня, то купони, то ще щось. Я в дитинстві радше була голодна, ніж в нас було що їсти. Так. І коли ми ходили на заняття по співу до Лесі Селістри, вона дуже часто, це такий показовий момент, вона бувало там сиділа, їла бульйон з курки, а я за цей день з'їла тільки булочку за 3 копійки, а вона переді мною їсть, а я співаю, а мама каже, нічого, ми тоді пішки додому підемо, я тобі шоколадку куплю. Вибиралося поміж їжею і поміж тим, чи ми зможемо поїхати на транспорті, на заняття там через весь Львів, чи будемо йти пішки. І ми ходили пішки, але йшли на заняття і платили за заняття. Насправді пішла гроші заробляти перша я, коли я мами на городі позривала квіти і в 12 років пішла їх продавати. І тоді в хаті не було взагалі нічого їсти, а я за ті гроші купила багато, як мама згадує, їжі. І мама ще казала, що їх ніхто не купить, а їх купили зразу. І оці моменти були. Потім з мамою вийшли на вернісаж, мама робила автентичні вироби з бісеру, а я була перша, хто вийшов їх продавати. І чесно скажу, що для мене львівський вернісаж – це не базар, як багато хто розказує, це...
величезна когорта неймовірних творчих людей, які через велику біду залишили професорські посади, залишили свої всі регалії і пішли щось робити, малювати, продавати, щоб вижити. І от я закінчила університет завдяки вернісажу. Багато зі мною купа таких от самих дітей, як я. І ми знаємо, що перше, що таке важка праця, по-друге, ми знаємо, що таке мистецтво. І по-третє, я дуже шаную тих людей, які там сьогодні є. І тому, коли їх намагаються зневажити, вигнати, розказати, що це все фуфло і нічого не варте, і що ту площу треба забудувати. А я знаю, скільком людям та площа маленька допомогла вижити. Саме тому я дуже активно включаюся в процеси захисту творчого об'єднання «Вернісаж». Чому ти не пішла кар'єрою співачки, якби так, однією стежкою? Знаючи, що творчі працівники не мають грошей навіть на хліб. Ми дуже багато радилися, що має бути для початку професія, яка приносить хоча б якийсь стабільний дохід. І тому, оскільки мені давалися гарно іноземні мови, давалася оця от громадська публічна діяльність, цікавили мене страшенно міжнародні відносини, тому і вибралося міжнарод. Тому що для початку ти є перекладачем з трьох мов, і ти маєш вже добрий хліб з маслом, а інколи, можливо, щось до масла. Це було чисто такий от банальний розрахунок. А з іншого боку, я була недостатньо хороша для факультету культури в нашому університеті, де я здавала екзамени. Так що, само паралельно з міжнародом. Що значить недостатньо хороша? Ну, я недостатньо добре співала. Я в результаті на третій екзамен не прийшла, а цей актор Заньковецької «Козак» потім мені років 3 це згадував, як ти сміла не прийти на останній екзамен. Тобто для нього ти була достатньо хороша? Для нього була достатньо, але він того року не набирав курс, на жаль. А на міжнародних, то в мене всі екзамени були по максимуму. Скільки ти знаєш мов? Добре. Якщо спілкуватися нормально, то англійська, польська, німецька і на початковому рівні японська і французька. Ну от з японською мовою це дуже цікаво. Це мама теж наполягла, так? Я читала, 8 років тобі було, коли ти почала вчити японську мову? Почала вчити японську мову. Дуже шкодую, що не було системності вивчення і не було достатньої практики, тому що японська мова – це те, що вимагає, по суті, кожноденного застосування і постійної практики, щоб не забувати ці всі ієрогліфи. От нащо мамі було, щоб ти знала? Тому що мама хотіла, щоб я вчила арабську. Вона казала, що ця мова є дуже важлива для певного регіону світу. Якби я знала колись арабську, це би так само було б дуже добре в професії. А мені мови давалися легко. Але викладач арабської на той час сказав, що мама дурна, що вона таку малу дитину в 4 роки припали вчити таку складну мову. І оскільки, коли мені вже було 8 років, не було куди мене вести на арабську, мама знайшла вчителька японської. І все дуже просто. Але Японія, до речі, я скільки з дитинства згадую, це завжди був якийсь такий, перше, загадковий край, про який ми багато говорили, і чомусь багато я знала про неї. А з іншого боку, от дуже багато таких моментів, я думаю, що це мама з книжок читала, як виховують японці дітей. Тому що от завжди знала, що японці вважають, що що до 5 років закладеш в дитину, та база в неї буде потім, щоб розвиватися. Як японські школярі, щоб закінчити початкову школу, мають знати 300 японських народних пісень. І це мама казала, що було б добре, щоб в нас таке було, тому що це зразу асоціюєш себе з певною нацією, з певними можливостями. Далі це питання, що ж я саме японці робили дослідження на початках незалежності України, до якої мови світу українська є найближчішою. І як виявилося, українська є найближчою до санскриту, до священної мови древньої. З ким з знакових людей ти би хотіла познайомитися, поговорити, поспілкуватися світового масштабу? Світового масштабу найперше з Брайаном Адамсом. Я просто шалена фанатка. Я дико люблю його пісні, особливо балади. І в мене колись в дитинстві була мрія разом з ним заспівати. Цікаво. І щоб ти можливо, зовсім не політична штука, правда? Ну так, я налаштована на інше, але несподівано. І що б ти йому сказала при зустрічі? От була б нагода зустрітися, побачити, що як ми. Я хочу з вами заспівати. Певний час дуже популярний був проєкт «Голос країни». От я думаю, чому ти не подавалася? Не було ніколи бажання? Я подалася на другий сезон, прислала свої записи, вони мені відповіли, що, вибачте, у вас немає голосу. І на тому моє захоплення голосом країни закінчилося. Тобто не допустили навіть до... Не допустили навіть до прослуховувань. А хто з українських виконавців теперішніх твій найулюбленіший? Це «Козак Систем», це «Best of the Best», це «Атвінта», це «Мандри»,
Святослав Бойко і Широкий Лан, це Христина Панасюк, це Зенек зі Стрия і гурт Кулі. Оце от таке, скажімо так, здорове середовище, яке не тільки співає, я не мені політики, але яке дуже займають державницьку позицію. А от Тіна Кароль, як тобі, як співачка? Не моє. Чому? Ну, тобто вона має чудовий голос, вона має чудовий вокал, але це не моє. А Вакарчук, ти його не назвала? Ну, чому? Я люблю спів. Мається на увазі вокал як такий. А друге, ну, трошечки їхній стиль не мій. А після того, як він мене обізвав старою владою, ну, то чого я буду його слухати? А чому він так зробив? Ну, не знаю, ну. Зате я працюю, той шлях в мене незмінний з самого початку, а він вже в другий раз втрафив піти з Верховної Ради. Що за скандал був з Моргенштерном? Чесно, я не знаю, що там був за скандал. Він якось, цей скандал проходив якось повз мене, і я потім знала, що є якийсь скандал з ним. Мене люди запиталися, чому до України їде чергова нечисть, яка там підтримує окупацію Криму, які там путінську політику окупації Донбасу підтримує. Я людям сказала, що якщо є доказова база, де він це говорив, цитати, трататен, надсилайте, я подам в СБУ. Все! А потім виявилося, що я погрожую Моргенштерну, що я там чи не персонально стою на кордоні. Ну, виглядало, що ви ініціатор недопущення його. Ну, я скажу так, я просто сказала, давайте докази, я подаю в СБУ, і люди вирішили, люди правильно зреагували. Тому що люди почали збирати цю інформацію, в результаті йому заборонили такий в'їзд, а в результаті він ще й сам злякався сюди їхати. Ну, я особисто вважаю, що навіщо нам взагалі будь-який представник країни-окупанта на нашій території? В них щось своєї необ'ятної Московії бракує? Ну, у вас там є білі ведмеді, у вас там є безкраї простори Сибіру. Ну, виступайте там, чого всі до нас лізете і нам свою псевдокультуру несете? До речі, прихильники його дуже багато мені в інсті писали, в інстаграмі, що чому ви проти, він такий няшечка, ми вам покажемо, якщо ви йому забороните в'їзд. Я собі так думаю, забороняти буду не я, СБУ має цим займатися, а Баканова, то я, до речі, від СБУ отримувала дуже багато відписок щодо різних виконавців, таких, що явно були промосковськими, що вони там не бачать складів злочину, ну, але якщо ми з різних сторін стукаємо, то все-таки якийсь момент воно спрацьовує. А сам він писав щось, чи не було ні, ніякої комунікації? Ні, я думаю, що це ці всі хайпи зробили фанати, але я страшно тішуся, що GoA за кількістю прослуховуваннях випередили на всьому постсовєтському просторі Моргенштерна, який дуже давно тримав перші позиції. Так що GoA рулять. Три головні претензії до Зеленського. В тебе. Знищення армії, послаблення обороноздатності держави. Це, напевне, найперше. Друге, це є повернення руского міра і промосковських совєтських наративів в нашу гуманітарну сферу і все те, що відбувається. І, напевне, третя претензія, що якщо ти клоун, ти залишайся в своєму цирку, а не берися керувати державою, чого ти не можеш зробити. Чесно, мені би не так було прикро, що він президент, якби він робив ті речі, які потрібні для держави. Він воює з Порошенком, шукає тільки, де Порошенко винен, але насправді гробить українську державу. А як ти думаєш, чому, власне, він так сконцентровано воює з Порошенком? Він його боїться як конкурента на наступних виборах, чи це щось інше, щось глибше? З цим я погоджуюся. Тобто, як конкуренти він 100% боїться. Як тільки оприлюднюються чергові соціологічні опитування, і там Порошенко має кращі позиції, все ближче до Зеленського чи "Слуг народу", то тоді ж зразу з'являються якісь чергові плівки, чергове обріхування. Тут концентрована особиста обіда. Тут нема логіки, немає порозуміння. Для мене це так дико, коли Зеленський хвастається всім закордонним партнерам, що він ні разу з Порошенком не зустрівся. Ти ідіот, що ти не зустрівся з Порошенком, тому що той був президентом, в нього свій багаж досвід був, і ти як мінімум мав від нього взнати купу внутрішньої інформації, як діяти далі. Чому, на твою думку, Зеленський досі тримає Єрмака? Єрмак виконує неналежні йому функції взагалі, тому що він, по суті, секретарка Зеленського, який забезпечує роботу офісу, папери, технічні функції, мабуть. А він займається міжнародною політикою, то в мене радше є питання, чи то не Єрмак тримає Зеленського? Як маріонетку.
А якщо взяти до уваги його зв'язки з Московською Федерацією, то чи не Московська Федерація тримає Єрмака, який тримає Зеленського? Закон про олігархів – це закон проти Порошенка. Так? 100%. Це проти 13 олігархів, а точніше проти Порошенка і ще 12 Порошенків. А якщо говорити чесно, то закон цей є тотальною маячнею. Тому він не має нічого спільного з реальним якось відокремленням олігархів від державної системи, тому що задля цього для початку мав би попрацювати антимонопольний комітет, який очолюваний людиною Зеленського, взагалі не працює. Тут йдеться про дуже цікаву штуку. Я можу тебе проголосити олігархом. Приходь домовлятися. У Зеленського бачу щось позитивне. О, він талановитий актор? Ну, але це не президент. Як президента Зеленського є щось позитивне? А наразі я не бачу. Ну, от канали Медведчука закрив. Все-таки це позитивна річ. В інтересах держави. Я би сказала, що це не його було рішення для початку. Що це, по-перше, була вимога людей і, скажімо так, вимога часу закривати ці канали. Закрив він їх в незаконний спосіб, що дає можливість Медведчуку серйозні оскарження робити. І, на жаль, що, не дай Бог, буде оскарження в ЄСПЛ. І тоді Україна ще буде змушена платити Медведчуку за це, скажімо так, пафосне рішення Зеленського. Хоча базово я підтримую, що ці телеканали не мають працювати, але, до речі, в нас є ще телеканали з власністю Медведчука. Зокрема, той, який найбільше гидотою обливає всю нашу команду, і, зокрема, нещодавно Ірину Геращенко. А чому цей телеканал не закритий? Це ж теж власність Медведчука. А в нас є ще, як мінімум, два телеканали, які транслюють тотальну промосковську пропаганду. А чому вони не закриті так само? Я думаю, що тут радше свої внутрішні домовленості. І якщо щодо Медведчука, здається, що тут є частина обіди Зеленського за те, що Медведчук особисто вів переговори з Путіним, відсторонивши Зеленського, а Зеленський хоче бути саме тим, хто буде вести переговори з Путіним. А друге, ми знаємо, що всередині ОПЗЖ є певні конфлікти між Медведчуком і Бойком. І ті телеканали, які асоціюються з Бойком, ніхто не закривав. Тобто там є своя домовленість. А Медведчук – це вже інша сторона домовленості, щодо якої був інший олігархічний консенсус. Я прочитала, що ти любиш мультфільми. Страшне, дуже. Страшне. Звідки просто така любов до мультфільмів? Найбільша любов до мультфільмів проявилася під час війни. Тобто я останнім часом люблю дивитися або мультфільми, або страшний мордобой, де наші перемагають. Мордобой в плані бокс, там спорт чи що? Ні, фільми. А, фільми? Так, де всі б'ються, стріляють, але наші хороші перемагають. Чомусь отакі от речі. Коли дуже багато болю, важких моментів, хочеться чогось такого доброго, світлого, а оце все є в мультфільмах. Найулюбленіші. Як приручити дракона, всі три частини. В мене вдома навіть є плюшеві іграшки Беззубика і Денної Блискавки. А взагалі-то в мене два Беззубика, один маленький, другий більший, а ще в мене є Зубастик. Так. То ти ще й плюшові іграшки любиш, так? Ну, це моя велика любов. Напевне, тому що в дитинстві не було так дуже можливості їх мати. А ще я почала реально збирати плюшові іграшки після того, як мені, по-моєму, в 15-му році на день народження мої хлопці з Азову, Янголи Інститутської, приперли ось такого плюшового ведмедя прямо мені на кафедру під час лекції на день народження. І скільки зараз тих ведмедиків плюшових? Ой. Мені регулярно кажуть, що або їх треба виселити, або я виселюся. Хати, та? З тої невеликої двокімнатної квартири. Та. А хто в тебе зараз найближчий друг? Ну, моя половинка. Ми коли з тобою домовлялись на інтерв'ю, ти мені так відписала, я про особисте не говорю, бо не хочу, щоб по ньому топталися. А чому? Чому має зразу топтатися? Притримуюся тої точки зору, що домашнє, рідне, таке дуже для мене важливе, воно має бути від зайвих очей закрите. Щоб не було зайвих розмов, зайвих поглядів, тоді от він буде залишатися таким щирим, якимось там, можна сказати, святим. Ну, ти так стараєшся тримати своє особисте життя в секреті. От Даша щаслива в мене, постійно намагається в щось вивідати, а я кажу, Даш, в мене все добре. Так? А я кажу, в мене все добре. Бо дуже часто, пам'ятаю наше перше з нею інтерв'ю, вона розказувала, що про мене пльотки ходять по Верховній Раді, що в мене неймовірний папік, який крутіший від Порошенка і Коломойського. І що тому я така і борза, тому я собі дозволяю ті чи інші речі говорити, тому я така смілива, тому що в мене там плечі просто капець які. Чутки про тебе різні ходили, навіть що ти коханка Порошенка. О, та. Ми з Мариною Анатоліївною дуже любимо про це говорити. Ти це чула так само? Так. Там на співфракції коханки Порошенка.
якщо слідувати тою логікою. Добре, вони просто не знають, наскільки він любить свою дружину. Ти щоразу приходиш на інтерв'ю своїм молодим чоловіком, який тут сидить недалеко за моєю спиною, його звати Олег. Розкажи про нього. Все, що треба знати, він моє щастя. Ви вже давно зустрічаєтеся, але ще не оформили стосунків. Чому Олег не робить пропозицію? Олег. Я скажу так, у нас все добре. Будь-яка жінка, вона хоче сім'ю, дитину, все-таки. Я навпаки вдячна, що мене терплять таку, як мене нема постійно вдома. Я як постійно навколо мене купа чоловіків. Їсти в хаті не зроблю, прибирати часу не маю. А мене люблять, цінять, і, напевно, це найважливіше. Дехто порівнює тебе з Іриною Феріон. Ну, я не знаю, невже я така люта, зла і перекошена від злоби? Ну. Але таке є, що ви обидві такі різкі у висловлюваннях, часом нестримані, знову ж таки, нічого і нікого не боїтеся. Там Ірина Феріон на ефірі може сказати, там, получиш вписок. Ну, ти ну теж... я так не скажу. Ну, ти там говорили Зеленському, що є таке порівняння. Як ти до того ставишся? Ну, тебе неприємно, мені не подобається. Не подобається? Тобто не подобається. це не є компліментом, ні, а радше ні. Навпаки. А яке твоє ставлення до Ірини Феріон? Колись це була дуже талановита мовознавиця, яка потім отримала порохофобію і ненависть до всіх, хто не з нею. Так що, ну, мені дуже прикро. Бо я її колись вважала надзвичайною людиною. Але вона мене щиро ненавидить, так що. Коли Зеленському подарували шеврон 72-ї бригади, і багато хто засуджував, що ну, не належить носити шеврона, особливо людині, яка сама не служила. Ти одягаєш шеврони деяких бригад. Ти вважаєш це коректно? Ну, для початку я їх не то, що одягаю, вони є частина мого певного концертного строю. Це є шеврони, які мені подарували бойові хлопці. Переважно більшість цих шевронів приїхало з зони бойових дій. І це є конкретна подяка мені за конкретну допомогу цим конкретним хлопцям. Скільки разів я не приїжджала до військових в цій сукні, вони, по-перше, всі бігли шукати свій шеврон. Тут же знаходилася історія, що, куди, як. Тут же знаходилася купа спільних знайомих. А найбільше було, а чого тут нашого немає? Ну, кажу, я ще вашим, напевне, просто не допомагала. І тут же з передка з'являлися ті, які там з тої бригади. Ти ще нам не помагала. Давай. І завдяки цій сукні зібралося, ну, в цій сукні в тому числі, зібралося десятки тисяч доларів для допомоги бійцям на передовій. Який тобі в житті був найдорожчий подарунок? Напевне, найдорожчих два подарунки ми з мамою робили мені самі. Це дві вишиванки, борщівська вишиванка і буковинська вишиванка. Вони були холєрно дорогі, брали в кредит і десь півроку виплачували. А скільки ж вона коштувала? На ті часи це десь було 800 доларів, але якщо в нас на хліб не було їсти, а купляти вишиванки... А це в ті часи? Ми ще в ті часи купляли. Але ну, в нас з мамою завжди так. Творчість і народне мистецтво, особливо вишиванки, це було це понад усе, і можна було сидіти голодним. Ти ще активна і відома лемкиня. Ти багато про це розказувала в багатьох інтерв'ю. Я думаю, що ми обмежимося, знаєш чим? Щоб ти на сам кінець кілька буквально рядків заспівала своєї улюбленої лемківської пісні. Полетів би на край світа, як вітер, що в полі літа, гей, в Америцький край. Лем, жаль, Мітя, моя хижо, лем, жаль, Мітя, моя хижо, солом'яна, жаль, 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 жаль. Лем, жаль, Мітя, моя хижо, лем, жаль, Мітя, моя хижо, солом'яна, жаль. Але найбільше я люблю за останній куплет. Лем, жаль, Мітя, моя страно, де живуть з мамічкою няньо, гей. Лем, жаль, Мітя, жаль. Хоць в нас біда, не поїду, хоць в нас біда, не поїду. В Америцький край я не поїду, хоць в нас біда, не поїду, хоць в нас біда, не поїду. В Америцький край.
Дякую. Хоч нас Зеленський все одно нікуди не поїде і буде працювати. Бачите? Дякую! Аплодисменти навіть в іншому залі.